День вишиванки не має географічних меж. В український національний одяг сьогодні вбралися по всьому світу. В оточенні барвистих орнаментів сфотографувалися канадський прем'єр Джастін Трюдо. Він розмістив знімок з українськими стажерами і привітав усіх із Днем вишиванки на своїй сторінці у Твіттері. Частина депутатів канадського парламенту теж прийшли на роботу у вишиванках, як і працівники українських дипломатичних місій за кордоном, зокрема у Великій Британії, Франції, Ізраїлі, Японії, Пакистані та Йорданії.